автор, коли зможе на вільній волі, я впевнена, збере великий аншлаг в цій залі і, можливо, в багатьох набагато більших залах. Тому давайте, можливо, привітаємо Османа з книжкою. І, звичайно, дуже дякую Осману за його сміливість і за цю книгу. Thank you very much for inviting me for this occasion, so launching of the book. Я зрозуміла, що ці тексти мають побачитись свого читача, тому що це дуже сильні і глибокі тексти. Злочинів, які здійснюються зараз в Росії. За відсутності автора Османа Єхметова говорили Яна Гачанчик, Олександр Єфименко і Марія Горбач. Ніяких терористичних актів він не планував і не вчиняв, але тим не менше йому дали 14 років ув'язнення. І Осман, його історія відома і цікава тим, що він також був журналістом, громадянським журналістом або журналістом з народу і висвітлював ситуацію на Кримському півострові з переслідуваннями політичних в'язнів, з масовими обшуками в кримсько-татарських поселеннях, з арештами, з цими облудними обвинуваченнями, і через це був ув'язнений. У психіатричній лікарні, куди нас примусово відправляли на експертизу на цілий місяць, слідчі ФСБ, я читав книжку, де автор описує зняття кайданів зі своїх ніг після 4 років каторги. Осман написав книжку, він написав про один великий воєнний злочин, в якому міститься дуже багато маленьких воєнних злочинів, які скоює Російська Федерація по відношенню до наших громадян, до представників кримсько-татарського народу, корінного народу Криму, щодня багато-багато років поспіль.